Героям слава! Слава Украине! Героям слава! Слава нации! Слава врагам! Слава нации! Смерть врагам! Слава нации! Смерть врагам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Вот такой у нас марш хода. Іноземці, що проживають в Україні, на це супорт Україні і тих, хто тут живе постійно або тимчасово. Різні країни, дивіться за флагами, що хочеш. Італія, Болгарія, Great Britain, Германія, Австралія, що хочете, Канада.